Житель, у мене є план. Як це завалило і перемонтувати мою лопату після того підкопа, то у нас вийде збіжати. Ого. Зараз я свій підкоп. Я теж в заложниках тут був. Да, реально. Да, я із целых 3 клітки вибрався, головоломки розгадував. Думав, житель, ти тут не один. Зараз давай в підкоп підемо. Думаю, тут ми не одні. Сидимо, і зараз на цих клітках вже сидять нові жителі. Так, будь тихо. О, викопався. Ось. Давай, пирожочек. Житель, ти знаєш? Житель, ми зможемо перемонтувати мою лопату. Що? Реально? Идем. Не бійся, житель. Я ведь цю лопату надо суміщати з землею, щоб вона була усилена. Я навчився це робити. Давай, суміщайся. У нас є нова лопата. Так. Не все так погано. Житель. Житель, чим тебе переманити? А что, там нет выхода? Есть. Во! Ребят, я знаю, как жителя туда приманить. 100% каждый житель боится зомби. Зомби. Это зомби. Ладно, так про зомби ще не вийшов. Так що можете мене... Так що низ. Зараз треба зробити ясна погода і день. Конечно же, і легка, щоб... життя. Дивись. Що там, кабінка що, не завалена? Блін, утопленники його не запухають, оказується. Ладно, тогда би в руки йдуть зомбі. Житель, дивись, там зомбі. А дивись, житель, тут проходу нема. А тут зомбі, дивись. Блін, жителя опять в заложники посадили. От де він тепер, я не знаю. Ну, думаю, ми побачимося в 6-й серії. Ребят, я реально в шоці. Сейчас они сходим. Ну, надо бы ставить мирно. Фух. Хотя, блін. Вибив двері, краще їх поставити, щоб тот самий не узнав, який нас посадив. І набагато краще. Я не знаю, ребят, ну давайте всім пока, ставте лайки, підписуйтесь.